У Мукачівській ЦРЛ зараз КНП «Святого Мартина» закривають гінекологічне відділення. Крайній термін роботи – 25 серпня. Про те, що гінекологію закривають, є відповідний наказ номер 84 від 12 червня 2020 року про зміни у структурі КНП. У наказі йдеться про закриття гінекології шляхом злиття з хірургічним відділенням. Медпрацівників відділення вже повідомили про скорочення, і вони підписали попередження про звільнення із посад. Окрім того, медикам чітко довели до відома про заборону розголошення інформації за межами лікарні. В інакшому випадку – відповідальність. Після публікації інформації у жителів Мукачева купа обурень. Цитуємо. Саме найлегше закрити те, що роками створювалося. Той, хто прийняв таке безглузде рішення, напевно, нічого в житті не спромігся. Нехай закриває те, що сам створив. Неби щось відкривали для людей, а все закривають. Жах, подумали б трохи за людей. Вони зовсім, вибачте, але мішати гінекологію з іншими якось дико. Розширити штат – ні, не дано. Дійсно, де ті жінки мають лікуватися? Медсестер скорочують. Так доскорочує, що скоро сам на себе вийде. Ще такого безладу не було ніколи, як тепер. Можу назвати більше 30 прізвищ чиновників, звільнивши яких мер не тільки не погіршить роботу ратуші, а багато в чому полегшить життя мешканців міста. Але звільняти лікарів і закривати відділення перед виборами – цьому має бути якесь логічне пояснення. І ще треба врахувати, що після виборів Мукачівський район збільшиться в рази і багато хто на законних підставах захоче лікуватися в райцентрі, тому 120 тисяч – цифра доволі оптимістична. Здається, що наша міська влада думає лише про власне збагачення і як між собою всі земельні ділянки розділити. Коли потрапляєш до лікарні і бачиш, скільки там хворих, навіть тепер в карантин, то розумієш, що такому місту, як Мукачево, потрібно було б хоча б дві такі лікарні і два поліклінічні відділення, а не навпаки їх скорочення. Про лікарів також ніхто не думає. Як може лікар лікувати стільки хворих одночасно за мінімальну зарплатню? Дуже шкода, що раніше було Мукачево місто відкритих сердець, а тепер Мукачево в полоні злочинних бандформувань. Значить, це все-таки правда, а не чутки. Сама під час вагітності двічі перебувала в лікарні. На мою думку, дуже незважене рішення, яке потягне за собою серйозні наслідки, репутаційні в тому числі. У жіночій консультації теж скорочення. Їм теж вручили повідомлення про скорочення. Просто ужас, як так можна? Розповіли б 2 роки тому, не повірили б, а тепер все можливо. Призвать к ответу нарушителей Конституції. Прокоментував ситуацію, як і обіцяв Євген Мешко. Саме гінекологічне відділення не ліквідовується, воно об'єднується. Локація відділення, розташування не зміщується, воно буде залишатися там, де й залишалося, у тому самому корпусі, в тих самих приміщеннях. Той самий персонал зберігається на роботі. Ми розширюємо кількість лікарів, оскільки в нас багато методик не виконувалося. Наприклад, лапароскоп, він з 2008 року, якщо я не помиляюся, не використовувався майже 1 або 2 рази. Тобто йде мова про те, що ми переформатовуємо роботу відділення і будемо пробувати його запускати з нуля. За словами Євгена Машка, потреба у об'єднанні гінекологічного відділення з хірургічним дійсно обґрунтована. Як стало нам відомо з власних джерел, вже відомо, куди направлятимуть хворих жінок – у онкологію, гнійну та так звану чисту хірургію. До слова, вже після утворення Мукачівської ОТГ кількість її жіночого населення сягатиме 120 тисяч. Де мають лікуватися жінки – питання відкрите. Зробити ремонт і відкрити. Звісно, не закривати, як? Що, неужели жінки не нуждаються в лікуванні? Очень распространенное заболевание и рак шейки матки, и аденокситы, и кальпиты, и капин. Как это закрывать гинекологическое отделение? Не варто робити. Хворі як були, так будуть і далі. Чим більше, тим більше хворіють люди на рак. Я рахую, що це дуже нерозумно. Ну, я рахую, що все-таки ж має бути. Місто велике і район великий, по суті. Але не розумію, чому так робиться. До слова, порівняно до загальноукраїнських показників, у Закарпатті в 4 рази більше загроз вагітності, як скрізь по Україні. Чи доцільна така оптимізація в Мукачівській лікарні, коли скорочують півставки завідуючого, півставки головної медсестри та півставки сестри-хазяйки – питання відкрите. Ну а що буде з приміщенням гінекологічного відділення, нещодавно відремонтованого за кошти міста? Його просто законсервують, як це зробили з урологічним корпусом. І тут ще одне питання. Чи не продадуть його потім за безцінь? До слова, гінекологія чи не єдине одне з відділень, яке згідно тарифів НСЗУ заробляє на себе до 4 мільйонів у рік. І на правах анонімності медики, які поки що працюють у гінекології, прокоментували.
В ОТГ кількість жінок може зрости до 120 тисяч, а з можливістю лікування іногородніх, інорайонних, яких ми могли приймати тільки по ургенції, лікарня втрачає значну кількість коштів. Об'єднувати в хірургію мають лише операційні блоки, де завідуючим є хірург. А оперують гінекологи, лор, онкологи, урологи. Чому скорочують відділення, яке надає допомогу 45 тисячам 211 жінкам міста та 55 тисячам 138 жителькам району, в загальному 98 тисячам 349 жінкам. В Ужгороді та районі 100 тисяч 348 жінок, яким надається допомога гінекологією на 30 ліжок у районній лікарні. Колишня залізнодорожна з гінекологічним відділенням Центральної медичної клінічної лікарні на 35 ліжок та гінекологічним відділенням на 30 ліжок в обласній клінічній лікарні імені Новака. У нас всього 20 ліжок, і ті хочуть закрити. Раз нема відділення, то хворі не прийдуть у саму кращу лікарню навіть з ендоскопією. На сам кінець, після вчорашньої публікації М-студіо про закриття гінекології, велике обурення у соцмережах, і вже зранку влада оправдовується. Чи було б так, якби незабаром не було виборів, судіть самі. Адже за час керування молодої команди у жителів міста виникало чимало питань. Однак, чи це їх зупиняло? Відповідь зробіть самі.